штормове попередження по всій країні. Більшість областей накрили зливи, грози, град та шквали. Повернути наших додому. МЗС шукає шляхи, як вивезти українців з військової бази в Афганістані. Зброя, прикраси, посуд і знаменита пектораль. Виставка «Скіфське золото» у Національному музеї історії. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Українського військового поранено напередодні на фронті поблизу Водяного на півдні Донеччини. Незаконні збройні формування відкривали вогонь із мінометів 120-го калібру. Загалом минулої доби 11 порушень режиму тиші з боку ворога. Зі 120-х та 82-х мінометів противник бив у районі Золотого 4 та Пісків. Зі стрілецької зброї двічі атакував позиції армійців поблизу Причепилівки, а на півночі Луганщини ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Ворожі снайпери чи не найбільша небезпека для наших оборонців на передовій? Про це армійці розповіли нашому кореспондентові Станіславу Кухарчуку. Його матеріал далі. До свого посту Віталій веде нашу групу лише під прикриттям окопів чи будівель. Після короткочасного затища околиці Мар'їнки знову перетворилися на пекло. На позиції найманців заїхали снайпери. Було тихо. Тишина, але зараз в останні дні, 3-4, працюють жорстко. Заїхала група, не одна. Аби хоч якось заховатись від снайперського вогню, наші вояки використовують будь-які підручні матеріали, або ж навіть спеціальне броньоване скло. Тут набор, тріплікс і кальонки, набор стекол. А наскільки Янин Олександр знається, ще рік тому він працював на фірмі з виготовлення склопакетів, але вирішив підписати контракт і йти боронити батьківщину. Для 44-річного чоловіка ця ротація – перший бойовий досвід. Та свого ворога він вже вивчив досконало. Движення відбувається, ми його слышим і зрідка бачимо. Но ми прячемо своє движення, не прячуть своє движення від нас. Смотриш, головне, щоб не вилазити. І не підставлятися, інших не підставлять. А зміни в поведінці противника можна побачити і неозброєним оком. За останній місяць ворог почав активно застосовувати разом із мінометами навіть ствольну артилерію. При тому, що б'ють не тільки по позиціях наших військових. Останнім часом посилилися обстріли об'єктів цивільної інфраструктури з боку противника, що не дуже зрозуміло навіть іноді. Це провокуючі дії, які настраюють місцеве населення. Учасності проти нас, тому що війна не стухає. Чого очікувати від противника, наші вояки поки не знають. Але українська армія готова до бою і здавати свої позиції не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. У Криму ув'язнили 3 із 5 затриманих напередодні активістів. Вони перебуватимуть під вартою до середини жовтня. Раніше ухвалили окупаційний суд. Напередодні на світанку російські силовики вдерлися до осель 5 кримців у кількох районах півострова. Серед них, зокрема, Раїф Февзіїв, місцевий імам. Усі обшуки проводили під надуманим приводом щодо участі в екстремістській організації. 12 українців, які заблоковані на одній із військових баз в Афганістані, перебувають у безпеці. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Каже, на цій базі також є сотні громадян інших країн. Наразі ведуться активні, але не публічні перемовини щодо їхнього порятунку. Дипломат підтвердив, що українці – це колишні військовослужбовці. Вони працювали за контрактом у військовій компанії. Загалом в Афганістані лишилося понад 150 наших земляків та членів їхніх родин. Усі їх обіцяють повернути. Безпечні шляхи евакуації зараз пропрацьовуються. Щойно з'явиться можливість, громадянам, залежно від їхнього місця знаходження, будуть запропоновані варіанти, що потрібно зробити для того, щоб евакуюватися. І відповідно, це стосується також і цієї групи. Щойно буде пропрацьована можливість, і ми матимемо розуміння, що цей шлях безпечний, їм будуть запропоновані відповідні дії.
Лідери країн Великої Сімки наступного тижня проведуть онлайн-саміт щодо ситуації в Афганістані. Про це домовилися президент США Джо Байден та прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, повідомляє прес-служба Білого Дому. Лідери заявили про необхідність у подальшому координувати свої дії щодо Афганістану. Насамперед йдеться про гуманітарну допомогу та підтримку біженців. Раніше у Брюсселі заявили, що ЄС співпрацюватиме з майбутнім урядом Афганістану за умови мирного врегулювання ситуації в Україні та дотримання прав і свобод громадян. Низка американських ЗМІ звернулася до Джо Байдена з проханням негайно евакуювати афганських журналістів, адже за влади талібів їм загрожує смертельна небезпека. А генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Талібан дати можливість виїхати всім, хто не бажає жити під їхньою владою. Тим часом самі таліби дали прес-конференцію, де розказали, як Афганістан житиме найближчим часом. Що розповіли і що зараз відбувається у Кабулі – далі. Вже без хаосу, але з не меншим натовпом. Так виглядає кабульський аеропорт. Попри лояльні обіцянки Талібану, тисячі людей намагаються вилетіти з країни. Американським військовим літаком уже вивезли 640 афганців. 300 людей евакуювали британці, готові вивезти іще 7 тисяч. А Пентагон до кінця місяця планує евакуйовувати по 9 тисяч людей щодня. Втім, дехто із афганців уже змінив панічний настрой. Всі були налякані через раптову появу тут Талібану. Всі кинулися до аеропорту, і ми теж, але потім повернулися. Я хотіла вилетіти до Канади, але в аеропорту все було жахливо, та й ситуація в місті вже краща. Кабул потроху оговтується від шоку. На вулицях стало більше людей. Знову запрацювали ринки, пекарні та аптеки. Відновив ефір один з головних телеканалів країни «Толо Ньюз», на якому працює чимало жінок-ведучих. Одна з них навіть взяла інтерв'ю представника Талібану. Тут відбулися позитивні зміни. Я називаю це позитивом, бо за останні два дні, уперше за 20 років, не було убито жодної людини. Щоправда, є інформація і про масові страти талібами військових у віддалених від Кабулу районах. А ще командири талібів віддають накази передати їм незаміжніх жінок, аби вони стали дружинами бойовиків. Про це розповідають біженці. Тим часом таліби закликали членів уряду повертатися до роботи, а населення виходити з дому без страху і займатися звичними справами. Відбулася перша офіційна прес-конференція талібів після захоплення Кабула. Хочу запевнити міжнародну спільноту, що ніхто не постраждає. Ми оголосили амністію для всіх заради стабільності та миру в Афганістані. Жінки працюватимуть з нами плечем до плеча. Не буде дискримінації. Приватні медіа продовжують працювати вільно та незалежно. Помсти не буде. Ніхто нікого не переслідуватиме. Ми не хочемо проблем з міжнародним співтовариством, але ми маємо право чинити згідно з нашими релігійними принципами. Та, власне, головна проблема якраз у радикальному дотриманні цих релігійних принципів. І зараз лояльність талібів може бути продиктована бажанням легітимізації своєї влади у світі. Тож жінки в Афганістані, попри всі обіцянки, поки переважно сидять удома. А ще купують бурки – це закритий афганський одяг. Навіть іноземні журналістки з міркувань безпеки вдяглися за законом шаріату. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Віце-президент Афганістану Амрулла Салех заявив, що виконує обов'язки глави держави. Політик написав у твіті, що за конституцією він має очолити країну. Адже президент Ашраф Гані залишив Афганістан невдовзі після того, як таліби захопили столицю. Віце-президент закликав усіх політичних лідерів об'єднатися, а афганців чинити спротив Талібану. Салех зазначив, що країну не полишав, утім, де саме він перебуває, невідомо. Литовська влада побоїться, що Лукашенко тепер спрямовуватиме до литовських кордонів потік афганських мігрантів. Наразі близько сотні афганців просять притулку у Литві. Раніше уряд Балтійської країни звинуватив Білорусь у спробах дестабілізації ситуації в Україні. Мовляв, білоруська влада навмисно направляла нелегалів до кордонів Литви, аби покарати Вільнюс за підтримку білоруської опозиції. Литві довелося посилити прикордонний контроль.
Лукашенко може спробувати створити новий канал для нелегалів до Європейського Союзу, використовуючи авіасполучення або залізницю. Звісно, що ми занепокоєні. Наша розвідка розглядає усі можливі сценарії. Режим Лукашенка намагається дискредитувати Державну прикордонну службу Литви, запускаючи фейки про начебто побиття мігрантів нашими прикордонниками. Це не відповідає дійсності. Через ускладнення погодних умов в Україні без електропостачання 138 населених пунктів. За даними ДСНС, найбільше постраждала Житомирщина, Київщина та Хмельниччина. У цих регіонах сильні зливи супроводжувалися шквальним вітром, подекуди з градом. Сьогодні, схожа, погода утримається у більшості областей. У країні оголосили штормове попередження. Тепліше та сухіше в Україні буде вже завтра, прогнозують синоптики. Поліція викрила угруповання, яке торгувало дітьми під прикриттям сурогатного материнства. У злочинній схемі були лікарі однієї з київських клінік та іноземні громадяни. Усі подробиці в наступному матеріалі. 70 тисяч доларів за немовля. Саме стільки отримували ділки за передачу новонароджених новим батькам за кордон. Схема працювала протягом останніх 2 років. До угруповання входило 5 осіб, 3 українців, ще 2 вихідці зі Східної Азії. Продавали дітей на базі однієї з приватних клінік столиці. Вони зареєстрували юридичну особу, яка за адресою розміщалась на території міста Києва. Та в подальшому розмістили на інтернет-ресурсах оголошення щодо надання посередницьких послуг у сфері сурогатного материнства. Після отримання замовлення ділки підшуковували жінок, які погодилися на реєстрацію фіктивного шлюбу з іноземцем. Винагорода за це від 300 до 1000 доларів. Замовники пропонують стандартно зараз 1000 доларів, з них половину одразу при розпису 500. Потім через рік 300 і ще в кінці через 2 роки 200. Ну, таким чином виходить 2000. У подальшому один із лікарів підробляв довідки про безпліддя фейкової дружини іноземця. Також фігуранти злочинної групи підшукували дівчат, які погоджувались виступити у ролі сурогатної матері, за що сплачували від 6 до 8 тисяч доларів США. В подальшому повинна була відмовитись від дитини та надати дозвіл на її переміщення через державний кордон України. Підтверджених фактів продажу дітей за кордон 13. У поліції ж не відкидають, що їх могло бути значно більше. Адже під час обшуків правоохоронці знайшли записи щодо інших клієнтів-іноземців. Послугами із придбання дітей мали намір скористатися принаймні 116 громадян інших країн. 5 фігурантам справи вже оголосили підозри. Їм загрожує до 15 років за ґратами і конфіскація майна. Даніил Снісер, телеканал «Інтер». 1447 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 40 пацієнтів померло, 712 одужали. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Донеччині та Одещині зазначили у МОЗі. В Одесі спалах коронавірусу в дитячому центрі «Молода гвардія». На тепер відомо, що в оздоровчому закладі інфіковано вже 50 людей. Абсолютна більшість серед них – саме юні вихованці віком від 12 до 16 років. Про стан дітей та інші подробиці дивіться далі. До «Молодої гвардії» діти з різних регіонів України приїхали 7 серпня, а вже 12-го 3 дівчинки звернулися до медичної частини з характерними симптомами. Нежить, біль у горлі, підвищена температура. Протестували і тест вийшов плюсовий. Потім ще зробили тест повністю загону третьому і виявили ще 3-4 дітей. Нині коронавірус лабораторно підтверджений уже у 47 осіб. Серед них 44 дитини та 3 вожатих. Усі вони з дружини Зоряна. Всього в ній 500 дітей. Це половина всіх підлітків, котрі відпочивають у «Молодій гвардії». Дружина має окремий харчоблок, ізольований від інших. І це запобігло розповсюдження захворювання на інші дружини, які є в лагері. Наразі лише 4 дитини госпіталізовані в одну з міських лікарень. Недугу вони переносять у легкій чи середній формі. А ось інші хворі, підлітки і дорослі, перебувають у медико-санітарній частині дитячого центру. Загалом їхній стан задовільний, кажуть у закладі.
Із всіх дітей, які знаходяться в нас в ізоляторі, температура тільки 5 чоловік, є 37,2-37,6. Зараз у центрі масово тестують вихованців на ковід, постійно стежать за тими, хто контактував з інфікованими, вимірюють температуру. За бажанням батьки можуть забрати своїх дітей додому, втім поки всередину їх не пускають, адже у закладі оголошений карантин. Племяннику 15 лет, это я приехал его навестить, ну, привезти ему передачу, продукты. Сейчас дети как бы развлекаются, все, но выезд уже, экскурсии все отменили. Вот, і вони всі розвикаються на місці, то есть на море ходять, там у них там концерти. При цьому санлікарі наразі вивчають, чи були діти інфіковані штамом Дельта. Свою перевірку проводить і поліція. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за статтею порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Нова Зеландія знову оголосила загальнонаціональний локдаун через один випадок зараження коронавірусом. До цього захворювання не виявляли півроку. Ковід підхопив житель міста Окленд. У цьому населеному пункті регіоні карантин запровадили на тиждень, у решті країни – на три дні. Не працюватимуть школи та офіси, відчиненими залишать лише крамницю та з товарами першої необхідності. Ми ухвалюємо рішення, послуговуючися принципом діяти на випередження. Краще почати раніше, аніж дати вірусу розгулятися і спостерігати за тим, як він шириться. Ми бачили жахливі наслідки занадто пізньої реакції в різних країнах, зокрема і в наших сусідів. У Британії дозволили щепити вакциною компанії Moderna дітей від 12 років. Тамтешні експерти переконані, що препарат безпечний для дітей так само, як і для молоді. Мовляв, більшість побічних ефектів обмежується втомою та запаленням на місці уколу. На тепер повне щеплення у Британії отримали 3/4 дорослого населення. Через це Україні пом'якшили майже всі карантинні обмеження. США планують продовжити масковий режим у пасажирському транспорті, а також в аеропортах і на вокзалах до 18 січня. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела у Білому домі. За їхніми даними, найбільші американські компанії вже поінформовані. На тепер маски у США обов'язкові для всіх видів громадського транспорту, зокрема і таксі, а також для аеропортів, вокзалів та станцій метро. Кількість загиблих від землетрусу на Гаїті сягнула майже 2000. Ще близько 10 тисяч травмовані. Місцеві лікарні переповнені. Землетрус магнітудою 7,2 стався 4 дні тому на південному заході країни. Внаслідок стихії понад 100 тисяч будинків у регіоні повністю або частково зруйновані. Рятувальники і далі шукають уцілілих і тіла загиблих. 11 років тому внаслідок землетрусу в Україні загинули понад 200 тисяч людей. 11-річний британець пішки пройшов 320 кілометрів зі свого рідного містечка на півночі Англії до Лондона. Усе заради порятунку планети. Хотів зібрати 100 тисяч підписів під петицією про запровадження податку на вуглецеві викиди для великих компаній. Чи вдалося досягти мети? Далі в сюжеті. Джуд Вукеру 11. Він живе у невеличкому місті Хебден-Брідж на півночі Британії. 25 липня юнак вирушив у подорож до Лондона пішки. Це 320 кілометрів. Незвичайною мандрівкою хлопець прагнув привернути увагу британців до змін клімату. Хотів зібрати якомога більше підписів під петицією про запровадження податку на викиди вуглецю. Податок на вуглецеві викиди змусить платити компанії, які користуються горючими корисними копалинами і забруднюють атмосферу парниковими газами. Як наслідок, для таких підприємств дешевше буде перейти на альтернативні види палива. Хлопець каже, на подорож його надихнули книги відомих екологів. Переконаний, якщо урядовці не почнуть діяти просто зараз, світові загрожує небезпека. Джуд поставив собі за мету дійти до лондонського парламенту за 4 тижні і впорався з нею. Зізнається, найбільше дошкуляла спека, а от гуляти під дощем навіть сподобалося. У директора моєї школи містера Гова ще перед початком цієї подорожі журналісти спитали, що б він мені порадив. Тоді він звернувся до мене і сказав: «Пам'ятай, що кожен твій крок робить тебе ближчим до мети». Ці слова надихають мене і змушують іти вперед. Частину маршруту разом із ним проходили родичі. Спершу мати Джуда намагалася відмовити його від пішої мандрівки, але провела разом із сином кілька тренувальних походів і врешті підтримала його.
На мою думку, те, що він палко відстоює свої переконання, це чудово. Йому нелегко вставати щоранку і йти по 15 кілометрів. Але він це зробив, і я дуже ним пишаюся. Після майже 4 тижнів у дорозі Джуд досягнув своєї мети. Петиція про вуглецевий податок набрала 100 тисяч підписів. Тепер документ має розглянути парламент. У Лондоні школяра зустрічали як знаменитість. У останній своїй доповіді щодо клімату ООН застерігає. Глобальне потепління виходить з-під контролю. Температура на Землі зростає швидше, ніж прогнозували раніше. 195 країн підписалися під доповіддю і визнали, що діяти треба негайно. Як пом'якшити вже завдану планеті шкоду? Лідери держав вирішуватимуть на кліматичній конференції ООН в Шотландії у листопаді цього року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У національної збірної України новий тренер. Українська асоціація футболу затвердила на посаду Олександра Петракова. Він очолював збірну гравців до 19 років, а з командою 20-річних виграв чемпіонат світу 2 роки тому. Посада головного тренера була вакантною з початку серпня, коли роботу припинив Андрій Шевченко. Перший матч під керівництвом Петракова збірна зіграє 1 вересня проти Казахстану. Це буде матч відбірного етапу до чемпіонату світу. Київ активно готується до Дня Незалежності. Сьогодні у столиці запланована репетиція параду. Центральні та прилеглі вулиці перекриють. Обмеження діятимуть із 15:30 до півночі. Не працюватимуть паркувальні майданчики. Під час тренувань обмежать доступ громадян до окремих територій на Трухановому острові. Там будуть готувати артилерійський салют. Центральні вулиці також перекриватимуть 20 та 22 серпня. У Національному музеї історії України відкрили виставку «Скіфське золото». Там представлені унікальні пам'ятки скіфської доби із зібрання музею історичних коштовностей. Захід приурочили до 30-ї річниці Незалежності України. Таємниці життя і смерті, баталії, елементи полювання та вишуканість. Тут у музеї історії України відтворили справжню епоху скіфів. На п'єдесталах представлені золоті експонати – зброя, кінське спорадження, посуд, ритуальні предмети та золоті прикраси. У декорі цих пам'яток відображено уявлення про навколишній світ, вишукані смаки, знання та вміння давніх предків. Мета розповісти про скіфів, розповісти про їхню особливу культуру, про їхню честь, достоїнство, про їхній погляд на світ і познайомити з досягненнями української археології за часи досить великого періоду, познайомити з минулим, славним минулим України. Символом виставки є іменита пектораль. Точніше, її гальванічна копія зроблена у 1972 році. На ній, як і на оригіналі, скульптурно зображені сцени боротьби тварин та сюжети з життя скіфів. Також символічним експонатом є оздоблене спорядження коня. У ньому відтворена історія полювання скіфа на оленя, адже це одне із найголовніших ремесел скіфів. Бачите оленя, бачите вершника на коні, який стріляє з лука і зістрибує з коня водночас. У Міністерстві культури наголошують, українці мають знати своє унікальне походження. Ця виставка присвячена скіфському золоту. 2,5 тисячі років тому назад скіфи, які заполонили простір між Дунаєм та Доном, вразили нас і залишили нам спадок надзвичайне мистецтво. Захід приурочений до 30-ї річниці Незалежності України і триватиме до жовтня цього року. Марина Глущенко, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер. Могили жителя Помпеїв знайшли археологи в похованому під вулканічним попелом місті. У середині склепа виявили добре збережений скелет чоловіка. Його звали Маркус Венеріус. Він помер за кілька десятиліть до виверження Везувія у віці 60 років. Небіжчики у Помпеях зазвичай кремували, втім тіло Маркуса Венеріуса ймовірно забальзамували. У його могилі також знайшли опис давніх театральних вистав у місті. На думку археологів, це свідчить про значимість Помпеїв як культурного центру. Місто загинуло 79-го року нашої ери. Тоді в ньому жили 13 тисяч людей.
Американські роботи навчилися паркуру. Модель «Атлас» тепер вправно долає перешкоди, виконує сальто і складні стрибки. Оцінює простір довкола і вирішує, які саме рухи робити самостійно за допомогою камер. Жодна дія робота не запрограмована. «Атлас» має 1,5 метра заввишки, його вага 89 кілограмів. Це радше експериментальна модель. Її планують використовувати для досконаліших розробок. Поповнення в іспанському зоопарку. У звіринці міста Фуенхірола народився орангутанг. Мавпочка з'явилася на світ 2 тижні тому. Утім, відвідувачам її показали лише тепер. Дитинча здоровий, активно грається з мамою. Зоопарк бере участь у європейській програмі збереження популяції орангутангів з острова Борнео, бо цей вид зникає. У дикій природі таких тварин вдвічі поменшало за останні півстоліття. Усе через те, що людина винищує їхню домівку – тропічні ліси. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.